ранку мешканців будинку номер 56 на проспекті Олександра Поля вразила трагедія. Одна із сусідок вкоротила собі віку просто в під'їзді. Юрій перший знайшов повішену жінку. Я виходжу з під'їзду, гляжу, вона отут висить. Я спугався, думаю, що за фігня? Я знаю, вже віжу, що це вона. Побіжав в 8-му квартиру. Чому? Тому що телефон у мене на зарядці. Відкрив, Лена, говорю, так і так, посмотри, це... Сусідка сіб в квартирі висіти. Чоловік каже, не на жарт злякався. Зрозумів, рятувати жінку вже запізно, тому викликав поліцію. Особисто не знав загиблу, тому розповідає, навіть не уявляє, що змусило жінку вкоротити віку у петлі собачого повідка. На собачому поводку, так. І тут лежала табуретка. Вона віднесла на табуретку, спригнула на неї, розумієте, і в цю петлю попала. От це все, що я міг сказати. Ребята мене допрашували, протокол заставили. Я все розказав. Поліція кваліфікує інцидент як самогубство. Наразі слідчі з'ясовують деталі. Ще одна трагедія сталася у Дніпрі на вулиці Тополиній. В санвузлі однієї з квартир знайшли тіло 44-річної жінки. За попередньою інформацією, на її тілі виявили сліди насильницької смерті. Однак поліція цю інформацію спростовує. По вулиці Тополиній виявлено тіло 44-річної жінки з травмою голови. На місці працювали правоохоронці. Наразі тіло направлено на проведення судово-медичної експертизи. За вказаним фактом слідчі внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України з попередньою додатковою кваліфікацією «Нещасний випадок». Триває слідство. Вікторія Вахрушина, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».